Я не знаю, чи насправді створив антитіла якийсь по-справжньому хоча б один хіт. Я дуже надіюся, що створили. Життя покаже. Як створюємо пісні? Та просто робимо те, що подобається. Просто робимо те, що подобається. Звичайно, намагаємося якимось чином щось свіже брати з простору і транслювати його в мелодії, звуки. Ну, це вже колективна робота всіх музикантів. Я не буду оригінальним, якщо скажу, що 7 нот давно вже там придумано, хоча їх там насправді більше. Варіантів багато, якби все залежить від стілької такої кількості нюансів, як ти їх використовуєш, в якому контексті ти подаєш ту чи іншу мелодію. Ось, а щодо хітовості, то насправді ти ніколи не знаєш. Ну, можна там прорахувати, але 100% знати, що це буде хіт, потім це випливає, і виявляється, що ось ця пісня хітова, і ти сам про це не здогадувався.